Процес усиновлення в Україні під час військового стану не спрощений, і він здійснюється тільки на підставі рішення суду, і тільки доступ до нього мають особи, які є кандидатами в усиновлювачі і здали необхідні документи до служби у справах дітей. Останнім часом соцмережі, засоби масової інформації поширюють дуже багато повідомлень про посиротілих дітей внаслідок збройної агресії Росії проти України, про те, що діти залишаються без батьків і терміново їх треба усиновити. Хочу сказати, що ця інформація вважається шахрайством і не відповідає дійсності. Хочу наголосити, що не може бути усиновлена одразу дитина, яка посиротіла. Тому що коли приходить повідомлення про дитину, яка залишилась без батьків, тобто десь батько пропав, десь матері немає, зазвичай ці повідомлення проходять до служби у справах дітей з різних джерел, то завдання служби – перевірити інформацію про батьків і впевнитися в тому, що вона відповідає дійсності і що вона підтверджена відповідними документами, а не тільки емоціями і думками. Значить, після цього служба у справах дітей забезпечує невідкладне влаштування такої дитини, перш за все, в сім'ю родичів або в інші форми виховання. Зараз дозволено у нас у місті і довлаштовувати таких дітей і в патронатні сім'ї тимчасово, і в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу, в межах граничної чисельності дітей. І тільки після того, як будуть з'ясовані всі обставини щодо дитини, вона, відповідно до чинного законодавства, може бути усиновлена. Люди, які звертаються з наміром усиновити дитину і хочуть звернутися до служби у справах дітей з цим питанням, по-перше, повинні знати, що вони мають бути несудимі, вони мають мати офіційний дохід, належні житлові умови для того, щоб ми їх змогли направити на навчання і вони отримали статус кандидата в усиновлювачі. А далі йде співпраця зі службою у справах дітей, по підбору дітей і по влаштуванню дитини в їхню сім'ю. Тому всіх запрошуємо небайдужих людей до співпраці і наголошую ще раз, не піддавайтесь на неправдиву інформацію, яка не зовсім відповідає дійсності про негайне усиновлення дітей. Офіційну інформацію про дітей, які можуть бути усиновлені, надають тільки служби у справах дітей кандидатам в усиновлювачі, а в відкритому доступі вони можуть бути на сайті Мінсоцполітики в розділі «Усиновлення». Там можна це побачити. Я дуже вдячна тим громадянам, які і приходили, зверталися до служби у справах дітей, і телефонували з наміром усиновити дитину. Ми всі ці заявки опрацювали, ми з людьми поговорили, і ми дуже раді, що ці люди, які хочуть усиновити дитину, це їхнє виважене рішення, свідоме. І ми тільки вітаємо такі вчинки людей, тому що чим більше дітей буде у нас мати сім'ю, тим захищеніше і краще буде життя кожної дитини. З питань усиновлення ще прошу, звертайтесь до служби у справах дітей.